Перше в Закарпатті ми започаткували фестиваль мисливців. Тобто ви ж бачите, тут багато трофеїв, багато мисливців, багато лісівників, які люблять природу, готові її оберігати. І завдання наше основне – це є культура полювання. Культура полювання – це є збереження нашої мисливської фауни, це є невиснажливе використання. Сьогодні приїхали наші колеги і друзі з Венгрії, є колеги і друзі з Румунії. На під'їзді вже словаки, так що, в принципі, початок такий старт даний непоганий. Бо як ромий на ногу, потрясти не можу, мила моя, все сера, і тя біда потрясе, мила моя, все сера, і тя біда потрясе. Ми дуже добре проводимо цей фестиваль. А ну й мене. Ми? Так. Борис. І ми надіємося на то, міжнародний фестиваль. І ми надіємося на то, що це буде на протязі багатьох років. Саме головне в роботі лісника – виростити ліс в першу чергу. Лишити після себе, то вже скоро такий настає час, що треба йти в пенсію, і щоб мої онуки гордилися і казали, що да, дійсно це дідо виростив цей ліс, не лише зрубав, як у нас говорять у тому, бо я годен спокійно, з чистою совістю казати, що ліс ми виростили гарно, якусь на окремих ділянках і зрубав. Я малюю бензопилом, а потім вирізаю. Оба хлопці, оба наші, наварила мама каші, а якої пшеничної, пойте їсти, хлопці мої, а якої пшеничної, пойте їсти.